Джерело чистої питної води, яким користувалися дніпропетровці багато років, майже місяць тому зруйнував горизвісний далекобійник. Нагадаємо, тоді п'яний водій не лише загорнув 15 автівок, а й зніс колонку на вулиці Прогресивній. Люди лишилися можливості користуватися якісною водою. По допомогу звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. За його ініціативи колонку відновили, а місце навколо облаштували. Ця колонка на Прогресивній – справжнє диво, переконують місцеві. Чисту воду з неї черпало не одне покоління. Її построїли голландці. Тут була артель голландська, і вони її відкрили. Хто говорить в 16-му році, хто говорить в 23-му році. Во время війни її охороняли навіть німці, щоб її не отравили, не взорвали. Склад води, кажуть, неодноразово перевіряли санітарні служби. Претензії не мали. Самі ж споживачі були задоволені. Питна вода безкоштовно, бери до схочу. Вода хороша, чиста, питьова вода. Вона ж, так, артезіанська вода. Сюди приїжджає весь Дніпропетровський район, весь Дніпропетровськ приїжджає. Місяць тому колонку зруйнував горе-далекобійник. Аби відновити джерело, люди звернулися по допомогу до депутата Ігоря Циркіна. За короткий час колонку відновили, а територію навколо неї облаштували. Перевірити, чи якісно виконані роботи та чи задоволені люди, Ігор Циркін приїхав особисто. Я приїхав просмотрети. Как и сделали, насколько качественно. Давайте подойдем минутку, посмотрим, как там. Спасибо большое, огромное. Переконався, качати воду зручно, а пити – справжнє задоволення. Хороша вода, вона абсолютно безвредна, це аналізи показали, тому можу відповісти з повною впевненістю, що вода хороша. Біля відновленого джерела миттєво збирається черга. Дізнавшись, що колонка знову працює, люди поспішають з численними ємностями. Андрій мешкає у Запоріжжі, у Дніпропетровську буває проїздом і обов'язково приїздить сюди набрати води. Нову колонку вже оцінив. Зробили нову, як культурлі, вода дуже хороша. Та більш за всіх задоволені місцеві, постійні користувачі. Адже питна вода для них знову завжди доступна. Помог, звісно, депутат Ігор Маркович. Помог нам відновити колонку. Люди сказали про те, що дійсно це дуже важливо. Ми з удовольствием завжди готові відкликнутися, оскільки це наш рідний міст, який ми хочемо зробити максимально комфортним для життя людей. Ірина Долгопола, Віталій Правдюк. Деталі.